Всім доброго часу суток. Виїхали ми на рибалочку. Велика диражня. Рибалочка коштує 200 гривень, так як нам казали, але нас ще не обілячували. Ми тільки приїхали, сіли. Покльовує карп, карась. Їхали по березі, бачили, на толстолоба багато людей сидить. Тобто ми по карпу, по карасю хочемо попиратися. Подивимося, що тут буде. Кажуть, що непогано покльовував і карась, і карп. Ну, поглянемо. Зараз закинуто на кукурузу діповану. Одна палка. Оснастка гарбуз. А друга убійця карася, там опариш і черв'як. Побачимо, що в нас будуть покльовочки. На те будемо переходити. Колега Вадим буде чисто по карпу опиратися. От він кораблика завозить. І у нас чисто прикормка кукуруза, конопля. Ну і теж ще всякі діпи туди будемо заливати. Я буду одну пробувати на фідер, якби буду міняти оснасточки. Прикормку на карася зроблю. По карпу буде кукуруза. І опиратися в кукурузу будемо сьогодні. Погодка класна, вітер якраз практично на нас, те, що треба. Тобто подивимося, вітерець саме то, якби карпова погода. Загубив я десь рогача чи не забрав одного, будемо ловити отак. У мене два фідера, потім може на вечір ще попробую по плавчанку закинути, ну це під питання. Ловим. Ну дивіться, яка ситуація у нас. Сидимо ми десь з 12 позакидалися, зараз вже 5 годин. Була у мене одна покльовка хороша, не реалізована. На черв'як або опариш, бо я там було два гачка, я на один на черв'яки одівав, на другий опариші. Зараз 5 година, зловив я тільки що от карася, перед цим окуня взяв того на півлодошки, чуть більшого десь до лодошки. І все. По карпу взагалі тишина там, по наживці, які там по папу і тому подобне, тишина зовсім. І тільки що, ну, чисто черв'яка, отакий карасик один взяв. Зараз 5 годин вечора. Побачимо, може на вечір включиться. Приїхав охранник, заплатили ми по 200 гривень за рибалочку. Каже, що ми не попали на рибалку. Каже, що треба було раніше приїжджати. Каже, дня 4 вже кльову якби немає. По толстолобу, каже, дуже багато людей сюди приїжджає, але ми і бачили самі, що багато поплавків плаває. Так що якось так. Включитися я не спів, бо ми якраз підготавлювали собі там в бусі місце для сна, щоб відпочивати на ніч, якщо вийде. Будемо сподіватися, що не вийде. Ну, але все одно підготовили, щоб відпочити. Була якраз покльовка, то я біг тоді, забув камеру включити. Все, закінчуємо рибалочку. Ось такі у нас три карасика. І це що у нас? Колеги, карпик десь кілограма два, плюс-мінус, і теж все. Слабенька рибалочка, звісно, але як є. Ти будеш свого карпа доставати? Я шукаю що. Я, в принципі, нашов вже що.
Ще заглядав, типу, я там мало не буду. Такий от карпик ще попався в нас. Десь двушечка плюс-мінус. Може і більше трохи. Якийсь він більше, ночі менше казався. Може і більше казався. Це велика диражня, а така рибалка в нас вийшла. Слабо, звісно, але ж. Яке сьогодні число, Вадим? 13. Це ми з 12 на 13. 12 ми десь в час приїхали, в 12 в час. І зараз десь годин 10 ми забираємося. Все, всім удачі, всім пока.